замечательный, Андрей. Робота за панелью управління, погляд на екран і постійна комунікація. Так проходить чергове тренування з відпрацювання повного знеструмлення атомної електростанції. Начальник зміни турбінного цеху Костянтин Кучеренко каже, діють за відпрацьованими алгоритмами. Виходимо з цих нештатних ситуацій до штатних подій. Тобто з аварійної ситуації до нормальної експлуатації. Планові тренування проводяться з кожною зміною двічі на рік. Є весняний цикл, є осінній цикл. Зараз ми проходимо осінній цикл. Це кожна зміна, майже дві неділі, знаходиться на навчанні. Костянтин каже, відпрацьовують все в спеціальному тренувальному приміщенні. Плюс той персонал, який тільки готується працювати на блочному щиті, він тут проходив повноцінне навчання. Тобто практично роблять з них операторів. Час на відновлення роботи АЕС різний, в залежності від пошкоджень, каже начальник зміни блоку Юрій Паринов. Нам потрібно перевести реактор в безпечне положення, реактор, встановити турбіну і встановити питання станції, блока станції. Вот. На це є інструкції, є схеми, як, откуда, куди. Все персонал обучений, знає. Встановити питання можна там в течение нескольких часов. Саме швидше. А далі вже обстоятельства. Президент державного підприємства «Енергоатом» Петро Котін розповідає, роблять все, аби взимку не було блекаутів. Наші об'єкти набагато краще підготовлені для саме таких подій. Фактично зроблений захист і фізичний захист покращений, і також засоби і ПВО, і протидронового захисту, вони всі зараз у нас наявні. Всі реактори зараз перевантажені, реактори після перевантаження вони працюють один рік, близько одного року. Тобто вони забезпечені повністю і надійно виконаними ремонтами, і запасними частинами, тобто вони будуть стабільно працювати до кінця осінньо-зимового періоду. В результаті ремонтної кампанії всі блоки були підключені до енергомереж на 3, а деякі – на 15 діб раніше, ніж було заплановано, говорить Котін. Завдяки скороченню термінів роботи виробили понад 1 мільярд кіловат-годин електроенергії. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне, новини.